Дати Дайчикові паличку. Да. Ти будеш гамцяти? Ам, на. А що треба сказати? Дякую. Дякую. На ще одну. Бери ще одну, хрест надає. Смачного. Все, погнав. Погнав, погнав, погнав. Біжи, біжи. Ви де ходили закривати кури? Я той всі зібрав. Все нормально? Все нормально, кури на місці, порахувала, поштупала. І яєць нема, все нормально, ні? Та нині нема, на завтра поштупала і будуть їй. Буде. 10 штук, нині ні одного, завтра буде 10. А як ж? Що, йдемо до хати, чи йдемо ще якого чаю вип'ємо? Ні, я не хочу нічого. Просто нічого? Йдемо до хати. Покабайся, там шкварочок. Ага. А досить і кував, а тепер не хоче. Я вже його нагодував, він вже не хоче вийти, селестити до мене хоче. За те, що ти йому дав їсти? А як же? Ну, а ви? Ну, він покабався. Молодець. Добре, йдемо до хати. Добре, друзі, на сьогодні вже йдемо відпочивати. Які вже файні млинці з ікрою зробили. Дуже елегантські. До речі, хлопці, дівчата. Хочу з вами поділитися сторіночкою, де я завжди беру ось цю ікру. Це фіш-ікра, це наша українська натуральна, не білкова, не желатинова. До речі, бачите, кожна ікриночка йде окремо, вона не прилипає до зубів, гарно в нас лопає. Склад її – це сіль, м'ясо лососових риб, звісно ж, морські водорості і сіль. Тому залітайте собі, беріть. Ціни, зараз трошки того воду кладу. Ціни в них дуже гарні, вигідні. Слухайте, просто млинці фігенські. Чи млинців не робити, чи свій якихось канапещок на стіл, чи для сніданку, чи просто для перекусу, чи тарталетки наповнити. Будь-що можна зробити і буде елегантсько виглядати. Отак от я скручую рулетик і зараз розрізаю на дві частинки. І виходить у нас дуже класно, дивіться. Закуска на стіл просто елегантська. А сказати, що це дуже смачно, нічого не сказати. Я вам зараз як скажу, що це знову цю, то ви взагалі будете в шоці. Слухайте, у мене тут є дегустаційний набір, аж 175 грам лікожні баночці. І ціна всього 600 гривень, 4 види ікри. А два ось таких набори всього 1000 гривень. Тобто дуже буде вигідно замовляти однією посилкою. Їсти за таку ціну ікру дійсно ложками. До речі, коли відкриваєте баночку, вона може зберігатися в холодильнику до 2 тижнів. А якщо є баночка закрита, просто ви її не відкривали ще, то місяць з моменту того, коли ви отримали ікру. Обов'язково зберігайте сторіночку, ви не пошкодуєте. Ікра просто дійсно елегантна, хлопці, дівчата. Я теж собі понамашую ще бутербродиків. Зараз будемо гоститися. Ну вона дійсно дуже-дуже добра. От спробуєте і напишете мені. І кажу, за таку ціну, ну, не знайдете ніде точно. Новка в хаті, м'ясо, нося маринує, то накрутили цих млинців з ікрою, бульба ще не варена, не печена, ніц не готове. Ти що, в секунді все робиш? Ти мала приїхати, то вже мали бути столи накриті, то що, помагай, накривай. Я помагаю. А то що, то не буде печена картопля, а варена? А я їхала на печену. Ні, я буду варити печене, буде тільки м'ясо, так що знаєте. Куди ти мене вже ведеш? Що тобі дати? Сергій став вже м'ясо запікати. О, Сергій вже воду відносить, дивіться, буде розводити самогонку. Та й так, слухайте, неділя прийшла, наші гості погостилися, ти вже собі поїхала ще раніше. От, ми трошки з хлопцями провели час, зараз ще позбираю зі столу. Та й все, ти будемо вже далі собі відпочивати, бо, знаєте, я ще, в принципі, з тої дороги не відійшла. Якщо чесно, то сьогодні трохи щось і наганялося. От, то неділя мені не схожа на неділю. Завтра вже починаються робочі дні, робочі будні. Ну, ще що на мене почалися ще вчора, але то так я кажу просто, що будні дні починаються. Та й все, наразі вам всім спокійної нічки, так що зустрінемося завтра. Всіх цілую, люблю, добраніч.